Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 65-річний житель Кременця загинув через пожежу в своєму будинку. Про це розповіла сьогодні старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, виклик до медиків надійшов вчора о 22:50. Чергове управління з питань цивільного захисту населення області Євген Ісків каже, з цього будинку при пожежі рятувальники винесли 16-річного хлопця. В Тернополі біля пам'ятника Івану Франку пройде акція до Всесвітнього дня боротьби з синдромом набутого імунодефіциту. Її проведуть працівники Центру громадського здоров'я, про це розповіла лікарка цього центру Галина Зот. За її словами, акція триватиме з 12 до 14 години. Під час неї тернополяни зможуть пройти експрес-діагностику на ВІЛ-інфекцію. О 12-й годині сьогодні в Тернопільському будинку праці відбудеться зустріч соціальних партнерів на ринку праці, які допомагають знайти роботу людям з інвалідністю. Про це розповіла речниця служби зайнятості Тернопільської області Олена Рак. За її словами, захід приурочений до Дня людей з інвалідністю, які відзначатимуть завтра, 3 грудня. У заході будуть брати участь, крім представників служби зайнятості, ще також фонду інвалідів, союзу інвалідів, Держпраці, податкової, а також ще будуть брати участь підприємства, представники підприємств, які брали осіб з інвалідністю на роботу і які мають вакансії для осіб з інвалідністю. Кожен з соціальних партнерів розповідає про те, які вони можуть запропонувати послуги особам з інвалідністю. Ми розповідаємо, які новинки, що є в нас. І, відповідно, коли людина звертається до когось із цих соціальних партнерів і має потребу в працевлаштуванні, то кожен з нас знає, що може запропонувати соціальний партнер інший. Відтак ми даємо комплекс послуг, щоб людина якнайкраще освоїлася у суспільстві. За словами Олени Рак, зараз в 11 районах Тернопільщини є 99 вакансій для людей з інвалідністю. Це інженери, геодезисти, вчителі фізики, економісти, ветлікарі. За цей рік працівники обласної служби зайнятості знайшли роботу для 363 людей з інвалідністю, 5 з них – учасники російсько-української війни. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.